обурені, ображені та рішуче налаштовані боротися. Свободівці ледь не від початку пленарного засідання обласної ради заблокували президію. Все тому, що їхні звернення до Верховної Ради не підтримали колеги по депутатському корпусу. Обранці від «Свободи» вимагають відставки уряду та перегляду закону України про державний бюджет, бо вважають, що новації у бюджетному та податковому кодексах заведуть країну у глухий кут. Подивитися на той бюджет, який ми маємо проголосувати, чи проголосувати більшість в цій залі. Медицина виживе чи не виживе, освіта виживе чи не виживе, курка, яка несе золоті яйця, аграрії, їх оплали таким податком, що вони навряд чи виживуть, бо якщо в інших країнах їм дають дотації, то в нас навпаки, вони ще отримували більш-менш бюджет, а зараз їх так само будуть знищувати. Кому це вигідно? Це не вина депутатів, це навіть не вина депутатів Верховної Ради. Ми маємо ту економічну ситуацію. Мінімальні інвестиції в економіку, достатньо запущені процеси політичні, які стали привілюючи над перевагу, надаються чим економічним. Щоб не нагнітати ситуацію та швидше закінчити сесію, обранці більшістю голосів підтримали звернення свободівців про відставку уряду. За нього проголосували 48 із 64 присутніх депутатів. Що ж стосується пропозиції про перегляд закону про державний бюджет, то обговорення відклали до наступної лютневої сесії. І наголосили, подібним політичним іграм не місце в обласній раді. Я розумію, що сьогодні у нас ці два звернення чисто політичні групи. Ми повинні не приймати від одної чи іншої політичної сили зверху. Бо воно виглядає так, бо заставили депутати проголосувати, зато інша політична сила приймати соблаз, заставити інші. Цікавіше, напевно, якщо ми такі рішення важливі для життя держави приймали в процесі дискусії, обговорення, переконання один одного, а не в процесі залякувань, шантажу, не побоюсь цього слова, інших некультурних речей. Нам треба підготуватись до 17 лютого на наступну чергову сесію. Таке звернення з розумінням того конкретних реальних пропозицій, що ж ми хочемо змінити. Тому що перелік питань, які внесено у зверненні, депутати виявилися не готові підтримати. Коли ж пристрасті вщухли, перейшли до головного – бюджету області. Без зайвих обговорень, але з 11 поправками, які розроблялись на комісіях, депутати проголосували за зміни до головного фінансового документа Хмельниччини. Заслухавши колядників… Почуттям виконаного обов'язку роз'їхались по домівках.